Мешканці будинку, що на вулиці Володимира Великого, 1, вже кілька років відключені від загального теплопостачання. У всіх 80 квартирах тут користуються індивідуальним опаленням. Коли ціна на газ зросла, рішення про утеплення прийняли одноголосно. У 2016 році, в лютому місяці, на загальних зборах ми вирішили, що потрібно утепляти наш будинок, оскільки він є панельний. Всі квартири мають автономне опалення, центральне в нас було відключено ще в 2014-му, газ постійно дорожав, і ми вирішили, що потрібно утеплити будинок. Одноголосно вирішили утепляти мінеральною ватою. Зробили кошторис, на весь будинок нам потрібно було 1 мільйон 446 тисяч гривень. Щоб весь будинок утеплити. Я написала заяву в міську раду, і ми скористались програмою термомодернізації, де міська рада виділяє 70% коштів, а мешканці – 30%. Відтак, зі всієї вартості утеплення, а це 1 мільйон 446 тисяч, мешканцям залишилось оплатити лише 460 тисяч гривень. В розрахунку на площу це 221 гривня за метр квадратний. За свою двохкімнатну квартиру пан Віктор заплатив 4600 гривень. І навіть врахувавши, що минулорічна зима була значно теплішою, економія завдяки утепленню вже відчутна. Прошлий рік я десь, не десь, а платив, вірніше використав 190 кубів газу за місяць січень, а цього року 165 кубів газу за січень місяць. Така суттєва різниця дуже є. Це утеплення допомогло. Ну, тут різниця трошки є, хто де живе, хто на останньому поверсі, трошки більше там невелика різниця, хто всередині будинку. Є дні, які люди виключають повністю отоплення на день, може навіть на два. Є такі. Але й на цій сумі, що сплатили мешканці після участі в муніципальній програмі, голова ОСББ даного будинку вирішила ще раз зекономити, скориставшись урядовою програмою «Теплий кредит», де держава повернула мешканцям 55% тіла кредиту. Ми скористались ще програмою державною і Укргазбанку. Ми взяли кредит на 169 тисяч гривень. Ну, якби ми могли взяти на всю суму, на 430, просто нам потрібно вже було перший внесок внести підрядчику, щоб починати роботи, тому що вже літо закінчувалось і щоб встигнути до зимового періоду. А 169 ми мали йому доплатити після закінчення робіт. І тому вирішили ще скористатись державним кредитом і на 169 тисяч взяли кредит в банку, де держава нам погасила 88 тисяч. 169 ми взяли, 88 погасила держава, залишок цей залишився, то ми поміняли вікна і двері на сходових, вже коштів з мешканців не збирали, тому що тих грошей вже було достатньо. Тобто кошти, які повернула держава за програмою утеплення, тут використали на заміну вікон та дверей. Таким чином реалізували увесь комплекс заходів з термомодернізації. В цьому будинку проживають мої діти, вони дуже задоволені, стало набагато тепліше. Пані Ольга зізнається, що з оформленням документів та довідок було чимало клопоту. Проте результат себе виправдав – 77% економії. Це єдиний будинок у місті, де так економно утеплились. Тож найвигідніший алгоритм утеплення такий. Спочатку потрібно скористатись програмою місцевих громад, а на решту коштів взяти теплий кредит в одному з державних банків. Аналогічні муніципальні програми вже запускають і в інших містах області.